і близько 90% вчителів. Це насправді демало, але я хочу зауважити на те, що в нас дійсно є дуже багато громад, де в одних 50% вакциновано, а в інших вакциновано до 20%. Тобто такі великі різниці, які приводять саме тому до спалахів, до більшого навантаження. Ми бачимо, що такого у нас знову хвилі не було, щоб у нас на рівні міст були невеликі громади, які мають таку ж саму кількість захворювань на дому. Хочу також, щоб сьогодні результатом нашого круглого столу були рішення, які можуть бути втілені далі в життя, і щоб ми з вами всі винесли з цього збору ті напрямки розвитку і ви як виправдали її далі наверх до Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну і на нашому рівні те, що ми вирішували, тому що у нас є бачення кожного, що можна зробити. Тому всім дякую.